Дніпрі почали боротися з депутатами-прогульниками. Якщо він пропускає, здається, більше 50% сесії, то є право у мешканців міста його відізвати. Чи можливо на практиці забрати у депутата мандат? Це все заблокировано городською збирательною комісією, судами. Та хто очолює рейтинг прогульників Дніпровської міської ради? Дивіться за мить. Нещодавно в Дніпрі громадські активісти звернулись до місцевої влади з вимогою забрати депутатський мандат у колишнього секретаря міської ради та фігуранта численних журналістських розслідувань В'ячеслава Мішалова. Згідно з офіційними даними сайту Дніпровської міської ради, з 12 сесій, що відбулися в цьому році, Мішалов був присутній лише на одній. Він майже не з'являється на сесіях міської ради, там буває 1-2 рази, мені здається, на рік. Якщо він пропускає, здається, більше 50% сесії, то є право у мешканців міста його відізвати. Та це в теорії. На практиці ж, навіть маючи беззаперечні докази, звільнити прогульника та забрати в нього мандат досить складно. От ровно 2 роки назад була процедура відзиву 2 депутатів, Мішалова і Хмельникова. Ми пройшли всі абсолютно процедури, були зібрані необхідне кількість підписів, ми в ньому, це все заблокировано городською збирательною комісією, судами, вони подали в суди, тому процес на тормоза зараз спущений. А ще Мішалов – член комісії міськради з питань етики материнства та дитинства. І тут ситуація ще цікавіша. В 2019 році депутат взагалі не відвідав жодного засідання цієї комісії. Нагадаємо, пан Мішалов працював секретарем Дніпровської міськради у 2016-17 роках. За цей час фірми його дружини, батька та самого В'ячеслава виграли тендерів на майже 500 мільйонів гривень. Нагрівали руки майже на всьому. Від ремонту сумнозвісного мосту до встановлення котелень в школи і садочки міста. Хочу сказати, що по В'ячеславу Мішалову і так йде процедура відзиву, ще яка у нас вже 2 роки вона триває, пов'язана з корупційними скандалами ще 2017 року. Але, на жаль, всі документи і підписи вже зібрані, вони є, і вони лежать в територіальній виборчій комісії, яка не приймає рішення щодо відзиву цього депутата. Всі ці норми регулює закон України про місцевих депутатів. Та чи зможуть люди скористатись своїм законним правом і все ж звільнити депутата-прогульника, покаже час. Стопкор буде уважно слідкувати за розвитком подій.